Сьогодні ми познайомимо вас із Сергійком і Олексієм. Хлопці, вони неговіркі, спокійні і цілеспрямовані. В своєму юному віці вже обрали майбутні професії. Обидві професії – творчі. Для того, щоб хлопці досягли своєї мрії, їм потрібна родина. Адже лише там дітлахи повністю зможуть розкрити весь свій потенціал. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми поговоримо про те, як організувати відпочинок вдома. Футбол играли, да? Набегались, устали или не очень? Не очень. А кто выиграл, ваша команда или противники? Наша. Так, а счет какой у нас? 3-1. Класс. Футбол очень любите играть, я вижу, да? Или так? Так себе. Так себе. А что очень любите тогда? Какие игры? Бадминтон. Угу. Попадание в кольцо. Да. А ты? Волейбол, футбол, баскетбол. Здорово. А в школе вообще, конечно, я понимаю, что сейчас каникулы. Давайте чуть-чуть школу вспомним, потому что до нее еще далеко, до 1 сентября, да, можно приятно вспомнить школу. Что там нравится делать? Может быть, есть какие-то любимые предметы, которыми увлекаетесь? Мой любимый предмет – это физкультура, трудовое навчание, рисование. И все. И все. Достаточно. А у тебя? Украинская мова, так. Ну, в принципе, очень хорошо. Украинский язык читать любишь? Да. А что любишь читать? Какие книжки? Украинские народные. Ага, ты сказки любишь, да? Сказки. А что, вот чем тебе нравятся сказки? Вроде вот ты же, в принципе, большой мальчишка, да? Но я знаю, вот я, например, да, я взрослый человек, но я тоже люблю сказки. Вот мне интересно, вот а что тебя в сказках привлекает? Почему они тебе нравятся? Потому что там все не так, как в жизни, или все-таки есть какие-то моменты, которые полностью повторяют жизнь? Потому что, наверное, в сказках интересно, да? Хотел бы в сказку попасть? Нет. Я тоже люблю читать сказки, потому что там есть герои, сказка. Но больше разум научается. А давайте так, расскажите вот друг о друге, а? Вот какие вы? Вот какой твой брат? Сережа хороший брат. Не жадный. Очень. Сережа любит всегда какие-то там головоломки складывать. Я люблю всегда рисовать, там почитать что-то. Кем бы вы хотели стать в будущем? Есть какая-то профессия, которая вам нравится? Я парикмахер. Так, интересно. А ты? Художником.
Вітаю, шановні друзі! Наша програма – програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наші розмови з директором центру Світланою Миколаївною Клюйком. Якщо у попередніх наших двох програмах ми говорили про відпочинок десь у таборі, так, і обговорювали питання, як правильно обрати табір відпочинку для вашої дитини, то сьогодні нам би хотілося поговорити про те, як організувати відпочинок вдома. Адже не кожна дитина і не кожен жін батько зможе відпустити свою малечу до табору, або ж з певних обставин вся сім'я залишається влітку вдома. От як корисно, цікаво і незабутньо відпочивати разом вдома. Світлана Миколаївна, як же це зробити, от такий організований відпочинок, але вдома, в сім'ї, і так, щоб дитина першого вересня прийшла до школи і сказала: так, я нікуди не їздив, далеко, але у мене стільки вражень, я вам таке зараз розказую про те, як ми відпочивали з батьком, з мамою, з бабусею, з дідусем. От як зробити це? Я думаю, що відпочинок вдома залежить від тієї обстановки в сім'ї, яка існує. Справа в тому, що дійсно в цьому році не багато дітей поїде відпочивати, оскільки є певні економічні проблеми в сім'ях. Але якщо дитина залишається на канікулах вдома, це не говорить про те, що в неї немає таких канікул і немає відпочинку. Ну, перше, на що ми звертаємо увагу, що дитина просто хоче виспатися. Це перше. А батьки хочуть отримати від дитини, ну, якісь корисні справи. Як правило, батьки працюють цілий день, як правило, батьки, йдучи на роботу, дають певні завдання дитині і вимагають, щоб дитина їх обов'язково виконала. Найбільше всього виникає ввечері конфліктів, коли не помита посуда і не прибрано у нашій квартирі. Я думаю, що батькам слід підготувати дитину до такого відпочинку і не зробити домашні справи, ну, якимсь обов'язком, якимсь тягарем на шиї у дитини. Я думаю, що перш ніж давати якісь доручення дитині, батьки повинні подумати про те, чим дитина хоче сама зайнятися, що вона хоче. Перше, я хочу виспатися. Я дуже не люблю свій будильник, який задзвонив і треба вставати, підніматися, збирати портфель, кудись іти. Я думаю, що ми, як правило, говоримо про те, ти зібрався до школи, ти поснідав, ти прибрав свою постіль, чим ти займався. Я думаю, дайте дитині певну свободу. І не обов'язково контролювати дитину через кожні півгодини, ти виконав те, що я зробила, чи ти не виконав те, що треба зробити. Не обов'язково дитину весь час дитині говорити, чим ти займався, що ти робив, і обов'язково аналізувати на підвищеному тоні. Дайте якусь свободу, дайте дитині можливість зробити, навіть не скласти ту постіль, дайте дитині можливість встати із свого ліжка, не обов'язково піти умитися, причесатися, одягнутися і потім сісти тільки читати. Дайте дитині можливість зробити так, як вона хоче. Нехай не розчесаною дитина включить телевізор, подивиться. Нехай дитина відчує себе вільною в тому просторі, який є, тому що батьків немає вдома. Це ж свобода. Свобода. Чим хочу, тим і займаюся. Але зробіть так, щоб у дитини була відповідальність. Так, якісь там 2-3 години я себе відчула абсолютно вільною в квартирі, але я пам'ятаю, що необхідно щось зробити. І не бійтеся, шановні батьки, довіряти своїм дітям, попереджати їх про щось. Ви обов'язково будете телефонувати, так необхідно. Необхідно спілкуватися протягом дня з дитиною в обов'язковому порядку, але не обов'язково їх поучати, навчати і обов'язково металевим тоном сказати: ти ж вже пішла в магазин, купила те, що я тобі говорила, чи ти не пішла? Не обов'язково. Зробіть це таким чином, щоб дитина сама відчувала, що їй це треба зробити, і поверніть свою розмову, свою бесіду з дитиною так, щоб дитина це прийняла якесь ваше доручення просто за свято. Тоді дитина сама повідомить, що я: мама, мені було так цікаво, я зробила все так, те, що сказала, я навіть більше зробив, або зробила від того, що треба зробити. Більше того, якщо ви в вихідні дні вдома, і ви плануєте, але у нас може скластися так, що ви працюєте вихідний день, у вас буде серед тижня вихідний, обов'язково, шановні батьки, не нехтуйте цими вихідними. Я розумію, що треба заробити гроші, я розумію, що складаються певні обставини, але пам'ятайте про те, що ви повинні приділити увагу дитині своїй.
Тому якщо у вас є така можливість взяти вихідний або в суботу, неділю, або серед тижня, обов'язково його візьміть. Але подумайте, що в цей вихідний буде цікаво. Враховуючи бажання вашої дитини, куди ви хочете поїхати, куди ви хочете піти. І навіть ту поїздку, яка у вас може бути на дачу, я знаю, що підлітки не люблять їздити на дачу, тому що там немає інтернету, там немає їх звичних друзів, які є на дворі, і їм там скучно, їм не цікаво сидіти те, що на дачі є, рвати траву, це все не цікаво. Але зробіть так, щоб дитина розуміла, що це необхідно, що це теж може отримати задоволення і, ну, не знаю, зробіть шашлики, зробіть щось, якийсь такий незвичайний, там, незвичайну вечерю зробіть, зробіть незвичайний сніданок якийсь, такий, який ми, ну, не, так не використовуємо кожен день. Але так, щоб дитина це запам'ятала. І не робіть так, що я сказала, ти будеш там сидіти до 8 години вечора, і так буде. Ви можете повернутися в місто, нехай дитина зустрінеться з ким вона хоче, але у всякому разі не виникне конфліктна ситуація. А ті поїздки, які можна зробити влітку, навіть до своїх знайомих, друзів, родичів, ми не так часто подорожуємо, ми не так часто їздимо до своїх родичів за межі міста. Так складається наше життя. Я думаю, що влітку скористайтеся такою можливістю. Ви не втратите родинні стосунки, ви будете із своєю дитиною поруч, ви дитині зробите свято, ви виїхали за місто, і коли в школі приходять діти 1 вересня, як правило, вчителям пишуть такі твори, що я робив літом, скажімо так. І дитина вже скаже, що я не просто поїхала там до тьоті Зіни у гості, дитина скаже, я поїхала в місто Херсон. І ви, коли їдучи в гості, ви більше акцентуєте увагу на те, в якому місті і місті ви знаходитеся, щоб дитина знала про цей населений пункт, щоб дитина знала про те, що цікавого, коли ви їдете, і тоді дитина буде сприймати не просто поїздку до родичів, а дитина буде сприймати це як подорож до іншого міста. В наступній програмі на вас чекає продовження нашої розмови «Як відпочивати вдома».